7 квітня близько 3 години ночі поліція разом з кінологами ось на цьому місці виявили 15-річного хлопця без ознак свідомості. Юнака одразу ж шпиталізували, однак вижити йому не вдалося. Знайшли хлопчика на закинутому заводі у селі Страбичово. Місцеві жителі цього місця відверто жахаються і кажуть, тут неодноразово траплялися нещасні випадки, вбивства та розбої. Куди тільки не зверталися, та все марно. Там це страшне робить. 2-3 роки тому назад не давала покою нашому голові села. Дзвонила постійно на сільраду, казала, там вплоть до того, що стрілянина. Як пізніше з'ясувала поліція, хлопець перебував тут разом із двома місцевими жителями, яким близько 30 років. Однак чи силою вони притягли юнака на закинутий завод, чи він тут опинився з власної волі, наразі невідомо. Як, власне, невідомо, чи завдавали чоловіки дитині фізичної шкоди, чи свідомість та, зрештою, життя він втратив внаслідок хвороби. У свою чергу, директорка школи, де навчався Василь Насифулін, каже, хлопець нічим поганим серед своїх однолітків ніколи не вирізнявся. Мав спокійний характер, був дружелюбний та рідко пропускав школу. Хлопчик спокійний, стриманий, врівноважений. Навчався на середньому рівні, але завжди товаришував, мав друзів, ніколи не порушував дисципліну, ніколи не був ні в яких конфліктних ситуаціях за час навчання. Тобто хороший хлопець. Особи обох чоловіків встановлено та розшукано. Щодо них поліції розпочато кримінальні провадження за двома статтями. Крадіжка, оскільки з непритомної дитини вони зняли золотий ланцюжок та вкрали велосипед, та залишення в небезпеці. Наразі слідчі готують необхідні матеріали для повідомлення чоловікам про підозру у вчиненні злочинів та обрання їм запобіжного заходу. Максимальне покарання, яке загрожує фігурантам, до 5 років позбавлення волі. Якщо результати судово-медичної експертизи підтвердять у крові юнака наявність психотропних речовин або нанесення йому тілесних ушкоджень, справу перекваліфікують.